У Москві горить одна з найбільших наукових бібліотек Європи. 200 пожежників не можуть загасити полум'я майже добу. Як пише російське агентство РІА Новості, пожежу спричинило коротке замикання. Уночі там обвалився дах та частина стіни. У приміщенні понад 14 мільйонів книг, документів та мікрофільмів. Є унікальні видання 16 століття. Пожежники намагаються не допустити загоряння книгосховищ, утім принаймні 15% фонду вже згоріло, кажуть у бібліотеці. Это лучшая библиотека в Европе по общественным наукам. Примерно здесь 10 миллионов единиц хранения. Вообще здесь в нашей библиотеке 14,7 – это четвертая библиотека в России, вторая после Ленинки в Москве. Эти ребята сделали все, что только можно, чтобы спасти книги. Остальное, я думаю, мы отстроим.